Шановні глядачі, шановні громадяни України, випадки, про які ми говоримо на брейспойнтах, це взагалі історія тотальної бездіяльності і нехтування життями, інтересами простих громадян з боку міської влади. От під час депутатського прийому на Мостицькому масиві, вулиця Мостицька, 10, я особисто на власні очі переконався і побачив, як це виглядає. От тотальна безгосподарність і небажання міської влади допомагати людям просто забути про них. Незаслужено забути, тому що мешканці Мостицького масиву – це такі самі громадяни України, які мешканці Печерська, які мешканці Конча-Заспи. Але до них допомога і підтримка з боку влади доходить в останню чергу. І це абсолютно несправедливо, а особливо порівнюючи умови, в яких перебуває і житловий фонд, і навколишня територія, і дороги, і все, що зрештою становить соціальні стандарти життя людини. Конкретно про цей будинок, який перебуває в аварійному стані, який взимку просто перетворюється на водоспади, останній поверх, і завдяки людям, які просто своїми силами це рятують від потопу весь будинок, він ще не розвалився. Це просто подивіться на ці фотографії, які можна, якщо камера збільшити, побачити, в якому стані перебуває. Це не дах, це реально будинок на останньому поверсі. Які щілини і як воно зрештою перетворює на нестерпне життя всіх, хто там живе. Тому що це проблема всього будинку, яка звалюється на плечі кількох родин, що мешкають на останньому поверсі. Історія з ліфтом, який перебуває так само в аварійному стані, який тижнями, місяцями може не працювати, і який треба ремонтувати, але міської влади на це не вистачає грошей, не вистачає уваги, тоді як вона прикута до абсолютно косметичних піар-проєктів, ви знаєте, історії про побудову мостика в Києві, в центрі міста, між двома пагорбами на Печерську, або інші проєкти, які не мають нічого спільного з стандартами життя людей, але тільки створюють приводи для чергового самовихваляння міським головою і його оточенням. Тому через цей брифінг ми звертаємося безпосередньо до пана Кличка. Зрештою, приверніть увагу своїх підлеглих, самі зверніть увагу на Мостицький масив, на будинки, які перебувають в такому становищі протягом десятиліть. 30 років і в перший раз робиться побілка. Це просто сором для міської влади, тому що час, увага і гроші на інші проекти знаходяться, а на життя простих людей не знаходяться. Я передаю слово людям, небайдужим мешканцям будинку по Мостицькій, 10, які продовжують битися з чиновницьким байдужістю, свавіллям, які своїми силами намагаються достукатися, докричатися і покращити життя навколо себе. Дякую вам за те, що ви це робите. Здравствуйте. Вибачте, що буду розмовляти іноземною мовою. Проблематика заключається в чому? Так як ЖЕКов уже как бы нет, остались керуючі компанії, в которой это единственная надежда, куда мы обращались. Еще раз, в чем проблематика? Были множество наши обращения, на которые ответы были. Нельзя сказать, что полное бездействие, отвечают, принимают приятно, обещают помощи и как бы помогают, но, ну, на примерах приведу. Есть три проблематики, это утепление, внешнее утепление нашего дома, это лифты и крыши, ну, косметический ремонт, да. Если по утеплению дома внешнему, сделано было последнее, не помню, год назад или два, в 16 году были работы по утеплению дома, утеплили только одну сторону дома. Точно сейчас уже, чтобы не сбрехать, не скажу, на каком портале, или это сайт Міської влади, или на каком сайте видели, ну, отслеживали эти работы, там было указано, что утепление дома сделано полностью. Ну, то есть как бы официально оно прошло утепление полностью, а на самом деле у нас дом сделали только одну сторону. При обращении, ну, когда, почему не сделана вторая, и когда сделают, уже пошли какие-то отговорки, сделаем, в итоге тишина. По крышу. Проблема была с крышей, сильно очень, у нас есть фотографии и тоже обращение по крыше, сильно текла крыша, по-моему, чуть ли не до 10 этажа, да, или до какого доходила вода. В чем тоже тут? Помогли. Сделали вот этот рубероидом или чем, крышу покрыли, и на этом, ну, как бы,
Крыша выглядит симпатично, но проблематика не ушла, потому что стечные вот эти все стоки все забиты, их надо менять. И с крышей проблема в том, что большие трещины и щели. Есть фотографии, это там все видно. Это ничего не делалось, просто накрылась крыша. Сейчас нам делают, начали красить стены, опять же, красиво красят, но подход неправильный. То есть не можем достучаться, что правильно сделали, не обчистили, не замазали щели, поверх начали красить. Это все на второй день, тоже фотографии есть, начало обваливаться. Ну, то есть обращения принимают, вроде бы есть обратная связь, но качество этой обратной связи ужасное. Куда дальше обращаться, не знаю. Туда же, там завтраками кормят. Ну и насчет лифтов. Насчет лифтов, мы представляем инициативную группу нашего дома. То есть мы не байдужі. И знаем про лифтов. Знаем, что есть программа 95 на 5. Пытались в ней участвовать. Нам предоставили кошторус в 4 миллиона гривен. 4 миллиона гривен на наших там 100 квартир, но это колоссальная сумма, которую мы не можем собрать нашим домом, учитывая, что у нас очень большой процент инвалидов и стариков. Опять же, все, стопор. Что делать дальше, не знаем. Лифты в ужасном состоянии. Сказали, вы на очереди ждите, когда это будет, неизвестно. Потому вот это уже наши сейчас действия, это как последний крик души. Все, спасибо. Доброго дня. Мені додати мало, що я могла би додати. Хотіла би сказати одне. Люди, з якими ми проживаємо, мешкають люди. Вони отримували ті квартири в 89-му році. Всі мешканці, які там зараз мешкають, втомилися чекати, що хтось зробить щось. Вони вже почали між собою збиратися якимись коштами і робити хоча б в себе на поверсі ремонт. Але на ліфт зібрати такі кошти не можна. 500 гривень для кожного. Ми говорили про те, що давайте по 500 гривень зберемось хоча б якийсь внесок, щоб нам зробили ті ліфти. Люди відмовляються, в них немає таких коштів, тому що ось мій сусід сказав, що мешканці в основному це люди похилого віку, тому що 32 роки тому вони отримували ці квартири. Не робився ремонт в наших коридорах, які загально користування. Побілка, яка була 30 років нанесена ще тими будівельниками, так вона зараз і є. Ті щілини, те все вітром, двері взагалі розбиті, двері, яких там, можна сказати, дверей немає. Яка енергетику, яку ми там зберігаємо, незрозуміло. Просимо допомогти і просимо звернути увагу на наш будинок, тому що просто це будинок той з середини розвалиться, якщо сусіди його не склеють докупи. Таке в мене, що стосується даху, то дах там частково якось там латкою заліпили його, але то не ремонт. Якщо від одного вітру може знестись і знову буде текти по стінах. 25 відер води зібрали після дощу, 18-й поверх. Сльози, плач і, люди просто зневірилися, що можна щось зробити. Тому якраз сьогодні ми прийшли до вас, щоб це розказати і щоб міська рада все-таки звернула на нас увагу. Тому що там дійсно ветерани праці, АТО пройшли люди. Є родини, які втратили свого сина на війні зараз, це в 91-й квартирі Малухін. Хочу донести інформацію, що люди там живуть і не просто вони живуть і хочуть у таких умовах жити, а хочуть щось поміняти, щось зробити. Допоможіть. Дякую. Дякую за те, що ви боретесь, попри те, що влада не чує, не помічає на рівні міста всіх цих проблем. І я ще раз закликаю пана міського голову, зверніть увагу не тільки на піар-проекти і не тільки на центральні райони. Відвідайте Мостицький масив і на власні очі переконайтеся, в яких умовах живуть люди, які делегували вам владу в столиці.
А в свою чергу, як депутат, я це питання беру на свій контроль депутатський, ми будемо його тримати на постійному моніторингу і вживати всіх заходів для того, щоб покращити життя для мешканців Мостиського масиву. Дякую за увагу.